Ціни на бензин і дизельне пальне за період 15-18 грудня у великих мережах АЗС виросли на 50 копійок за літр. Про це повідомляє інформаційне агентство «Уніан». Вартість бензину А92 становить 29 гривень 49 копійок за літр, А95-го – 30 гривень 40 копійок, А95-й преміум – 31 гривню 49 копійок і 27 гривень 99 копійок треба сплатити за літр дизельного пального. За 4 місяці з серпня по листопад включно середні ціни на пальне зросли від 2 гривень 80 копійок до 3,30. Це було зумовлено збільшенням вартості нафтопродуктів на європейському ринку, а український ринок працює за його ціновими індикаторами. У верхів'ях та середніх течіях річок Закарпаття продовжується спад рівня паводкової хвилі. У гірських та центральних районах області вода в річці Тиса знизилася від 1 до 3 метрів. Однак на прикордонній території паводкова хвиля продовжує збільшуватись. 18 грудня увечері річка Латориця в районі Чопа на 4 см перевищила історичний максимум катастрофічного паводка 2001 року. Дамби витримали навантаження, підтоплень населених пунктів немає. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. 195 пачок сигарет виявили прикордонники спільно з митниками сьогодні вночі у пункті пропуску Тиса. Перевезти контрабандний тютюн закарпатець намагався у схованках, облаштованих у паливному баку та у конструктивній порожнині правого порогу легковика. Приховані від прикордонно-митного контролю тютюнові вироби та автівка 96-го року випуску вилучені. Сума оцінки конфіскату склала понад 55 тисяч гривень, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. В Ужгороді визначено офіційні місця продажу ялинок. Торгувати новорічними деревами та ялинковими прикрасами можна до 1 січня 2018 року біля ринку Білочка на вулиці Бородіна, біля нового ринку на вулиці Замковецької, біля автовокзалу Ужгород 2, біля ринку на вулиці Загорській, на ринку Нива і навпроти та біля торгового центру Плаза на площі Куратовича. Для продажу у період новорічно-різдвяних свят цьогоріч передбачено 26,5 тисяч новорічних ялинок. Найбільше дерев заготовлять у Воловецькому та Міжгірському держлісгоспах. Цін 7 тисяч ялинок та 5,5. Найменше в Ужгородському. Тут буде заготовлено всього 50 новорічних дерев. Усі ялинки матимуть пластикові бірки або стрічки зі штрих-кодом. Штраф за незаконну вирубку ялин напередодні Нового року та Різдва цього року становитиме від 400 до майже 2 тисяч гривень в залежності від завданої шкоди. Про це повідомляє Державне агентство лісових ресурсів. Свято повинно бути у кожного. В Ужгороді відбулася благодійна акція «Ялинка добра». Продовж кількох днів громадська організація «Щасливі діти» збирали ялинкові прикраси ручної роботи. В понеділок на аукціоні їх розпродали. Рената Ференцик зробила оцей будиночок, а ще жінка залучала майстринь до збору ялинкових іграшок. Каже, коли вони почули про благородну мету акції, одразу погодилися. Одразу відгукнулося десь приблизно 30 майстринь. Вже напередодні самої ялинки, коли ми організували, ще деякі майстриньки долучилися. Аукціон запропонувала провести ужгородська майстриня Каріна Вашкепа. Розповідає, минулоріч брала участь у подібній акції, котра проходила в Києві. Цей рік такий от був у мене весь в очікуванні того, щоб зробити таку саму ялиночку у нас. Стартова ціна лоту від 20 до 50 гривень в залежності від складності роботи та розміру виробу. Володимир придбав будиночок за 100 гривень. Це буде основна прикраса на мої ялиночки. Заради цього і купив, щоб допомогти діткам. За кошти, зібрані під час благодійного аукціону, організатори влаштують свято для дітей із малозабезпечених сімей. Такі от акції, вони допомагають творити добро, допомагають підтримувати такий дух різдвяно-новорічний і дарувати тепло і любов, турботу тим діткам, які, на жаль, якби можливо, цього не мають. Загалом на аукціоні зібрали 7770 гривень. Прикраси, котрі не вдалося розпродати, можна буде придбати і на сторінці «Щасливих дітей» у Фейсбуці. Сьогодні християни вшановують пам'ять одного із найбільш шанованих святих – Миколи Чудотворця. Святителю моляться в різних життєвих обставинах, і, як свідчать вірники, він завжди відповідає на молитви. Святий опікується воїнами, водіями і тими, що подорожують, допомагає бідним у скруті. Вважається покровителем дітей і студентів, моряків і торговців. На іконах Миколая зображають з миртою на голові – символом його єпископства. Святий Миколай є прототипом Санта-Клауса. За традицією цієї ночі діти отримують подарунки. У святого Миколая вони вчаться бути милосердними. Сьогодні на головній ялинці Закарпаття урочисто запалять вогні. Разом з керівниками краю у святі візьмуть участь 500 дітей з усієї області. Для малечі з багатодітних та малозабезпечених родин підготували розважальну програму в Ужгороді, кульмінацією якої стане свято на площі Народній біля ялинки. Глядачів чекає театралізована гра з головними персонажами зимових свят. Видовищне та яскраве свято розпочнеться о 14-й годині.
6 дитячих книг закарпатських письменників презентували в Ужгороді. Їх видали коштом обласного бюджету в рамках програми підтримки видання творів місцевих авторів. До роботи над книгами залучили і закарпатських ілюстраторів та видавців. Всі примірники, надруковані обласним коштом, передадуть у школи та бібліотеки області. Авторки книг «Вірші для одарки» Галини Малик та «Різьбимайстер колисочку» Лідія Пов кажуть, своєю поезією намагалися показати колорит Закарпаття та привити дітям любов до рідного краю. Останнім часом втрачається той дух у людей, ну, глобалізація є глобалізація, коли люди відчувають себе у своєму краї, тільки в своєму краї, так, як ніде інде. І от цей дух Закарпаття я намагалася передати, наскільки можна, маленькій дитині. Мій читач – це дошкільник старший і початкова школа. Як передати дитині любов до Закарпаття? Так, як колись сказав Олександр Духнович, люби свій народ не за те, що він бідний чи багатий, люби свій народ за те, що він твій, от який він є. Кожного разу, коли мені доводиться презентувати котрусь свою книжку, а у більшості моїх книжок я розповідаю про Закарпаття, не кажучи вже навіть про мою книжку про Вуйка Йоя, де взагалі змальовується весь наш закарпатський скансен, в якому відбуваються пригоди моїх казкових героїв, от, то інтерес величезний. І тому хочеться, щоб ці книжки виходили не по 300 штук, не по 500 і не по 1000, а по 300 тисяч і по 100 тисяч тиражами, так як колись було в Україні. В рамках програми цьогоріч також видали книги «Петрик Грушу малював» Миколи Матоли, «Дідові криниці» Дмитра Кишелі, «Казки одного села» Петра Лінтора та «Закохані казки» Олександра Гавруша. Видавці кажуть, якість закарпатських видань щороку зростає. Поєднання безпосередньо текстів та роботи ілюстраторів і видавців в результаті дає унікальні арт-проекти. Книги стають сучасними та більш привабливими для читачів. Аудиторії бібліотек сільських є якраз діти. Десь, думаю, процентів 70-80 – це школярі. І якраз вони чекають, щоб приходили нові книжки і приходили із саме закарпатських письменників. Тому треба підтримувати по можливості, щоб ця тенденція була, зберігалася і надалі, щоб майже третина книжок були дитячих, які видає облдержадміністрація. Дуже непрості тексти, тексти двоадресні і для дітей, і для дорослих. Тому книжка така вийшла, ну, я думаю, що одна із таких специфічних книжок, але в цій складності, я думаю, її і родзинка.